З початку лютого у супермаркетах введено нову ціну на пластикові пакети, які призначені для транспортування продуктів за товщиною 50 мікрометрів. Цінова категорія коливається від 2 до 3 гривень. Власники ж маркетів можуть підвищувати ціну за бажанням. Прийнята постанова, якою там регулюється питання про те, що є підняття цін на старі пакети. Для того, з метою, напевно, того, щоб звичайний українець відмовився і не використовував ті пакети, які там 100 років потім можуть лишатися в ґрунті або там забруднювати річки наші. І цей шлях триває до 23-го року, наскільки мені відомо, є перехідний період, і всі повинні перейти на те, щоб продавати і використовувати, в тому числі, тільки одноразові пакети, які там мають дуже короткий строк розкладання. Підвищення цін дозволить обмежити обіг пластикових пакетів та покращити екологічну ситуацію в країні. За використанням безоплатних пакетів будуть вводитися санкції. Матиме адміністративну відповідальність, яка складатиме, там, якщо не помиляюсь, до 34 тисяч гривень загалом доход на цю відповідальність. Ну і, як зазвичай, практика говорить про те, що штрафи завжди зростають, і чим більше буде це проблемою для держави, тим більше штрафи це буде зростати. Покупці в більшості не задоволені, адже пакети використовують кожного дня, і витрати в 3 гривні є для них завеликими. Не задоволені, звісно, тому що я вважаю, що поліетиленовий кульочок не повинен коштувати 200 гривні. Ні, не дуже задоволення, бо пенсія у мене мала, і за хижу мав одного платити, так що не встає ні на що. Поступово вводять альтернативу і пропонують покупцям екоторбинки або ж паперові ящички. Проте далеко не всі магазини мають такі пропозиції. Покупці стверджують, якби було всюди надано екологічні пакети, вони б з радістю почали їх використовувати. Якби був вибір, то я би змінив. Так, наразі, що дають, то вернусь. Свідомі громадяни використовують авоськи 90-х, картоні та пакети з тканини. Не забувають і про екологічні – з картопляного та кукурудзяного крохмалю. Звісно, авоськи. У мене вдома авоськи, так, все як має бути. Варто бути готовим, що з 10 березня більш тонкі, звичайні та оксорозкладні пакети товщиною до 50 мікрометрів повністю заборонені.